Цікаві факти. Перукарні існують настільки давно, що годі й гадати, хто був першим перукарем. Перші згадки про перукарні вчені знайшли у папірусах стародавнього Єгипту. Тамтешні перукарі не лише вправно робили зачіски та стригли бороди, а й лікували рани, а деякі з них навіть видаляли зуби. Між іншим, ще 200 років тому тим самим займалися цирюльники і в Україні. Цікаві факти.